Графіка та розпис на шовку. Прикарпатський митець Олег Чуйко презентував авторську виставку «Літургія серця». Натуральними фарбами на полотнах член Національної спілки дизайнерів передає свою любов до декоративно-ужиткового мистецтва. Літургія серця, вона об'єднана, це навіть не так, не настільки релігійний зміст, тут більше вкладається як літургія людини, як життя переходить. Художник працює у різних жанрах декоративно-ужиткового мистецтва. Нині його активно популяризує на Прикарпатті. Талановито відтворює в техніці воскового розпису власний креативний світ. Його прекрасні роботи, які вражають колористикою, вражають багатством тематики. З творчим доробком Олега Чуйка юна художниця Анастасія знайомиться вперше. Каже, має неабиякі емоції від того, як митець, надаючи перевагу шовку, зміг передати глибину та насиченість кольорів на виставкових експозиціях. Не кожен день можна побачити розпис на шовку, це дуже, як на мене, рідкісна виставка. І я вирішила прийти відвідати, і я дуже приємно, неймовірно вражена, тому що така кольорова гама робіт і плавністю цих ліній, вона дуже заворожує і дуже передає настрій, такий якийсь ліричний. Експозиція «Літургія серця» експонуватиметься у Музеї мистецтв до кінця січня. Віра Коцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.